Навіть без групи провідних виконавців, таких як Айдена Смалашинськас, Борис Пуховський, Іван Мороз та Артем Козакевич, чинний чемпіон не зазнав особливих проблем з боку підлеглих Ростислава Ланевича. Після першого тайму перевага дружини Гінтараса Савукінаса склала 10 м'ячів – 19 на 9. На сьогоднішній день видна велика різниця, як і в класі, так і фізично. На сьогоднішній день бачимо велику різницю, як у класі, так і у фізичних кондиціях, якщо порівнювати із нашим суперником. Так, у нас сьогодні багато чого не виходило, але позитивні моменти у грі деяких хлопців все одно є. По перерві сценарій зустрічі не змінився, мотор дозволив забити суперникові ще 9 м'ячів. Тим часом змусивши воротаря мотор політехніки капітулювати 21 раз. У підсумку 40-18 на користь мотора. Зробили сьогодні багато ошибок, потерь. Зробили сьогодні багато помилок, втрат м'яча. Через це такий невтішний результат. 4 м'ячі своїм колишнім партнерам по команді у звітній зустрічі забив півсередній мотора Ігор Турченко. Гандболіст каже, через такі матчі резервісти мають гарний шанс зростати у плані психології та ігрової майстерності. Видно, що пацани стремляться грати. Видно, що хлопці прагнуть грати з такою командою, як мотор. Мотор грає у Лізі чемпіонів, тому нас зараз важко порівнювати за силою та комплектацією. Але молодь намагається працювати, аби їх роботу відзначили тренери. Це помітно все одно. Для гравців мотора календарний матч чемпіонату став останньою репетицією перед черговим поєдинком Ліги чемпіонів. 3 грудня підлеглі Гінтараса Савукінаса в юності прийматимуть словенські Целі. Сьогодні ми далі поіграти більше тим гравцям. Сьогодні дали пограти більше тим гравцям, які не сильно задіяні у Лізі чемпіонів. Задоволений діями гандболістів у центральній зоні захисту. Задоволений діями Бурзака, Тютюнника і Бохана, які відпрацювали краще, ніж у контрольному матчі проти Донбаса минулого четверга. Ряд гравців основи сьогодні працював за іншим напрямком. Але у нас ще є час, аби разом більш ретельно розібрати гру словенців та підготуватись. Після матчу 9-го туру мотор залишив за собою лідируючу позицію у таблі про ранги, маючи 0 у графі поразок. Щодо мотор політехніки, команда Ростислава Ланевича поки крокує передостанньо серед вісімки учасників Суперліги, маючи після 8 проведених зустрічей 2 залікових бали. Валентин Пересипкін, новини на Суспільному, Запоріжжя.